А, Надя. Сандалка, доброе утро. Доброе утро. Сандальчик, слухай мене, оця Аліна дієтоловша, хоче забрати чорного кота. А вона откуда? Вона з Запорожжя, вона сказала, сама приїде. Вона каже, я за рулем, у неї був британець і помер 1000 днів назад чи що. І тільки що вона мені дзвонила, тільки що вона каже, я заберу з удовольствием, тільки він приїде з Дніпра, я зразу каже, сяду на машину і приїду, я сама за рулем їду. Ой, ну це що надо вести. Ой. Ти хочеш приїхати і поїхати зі мною? Ой. Не знаю, я в це не А вірю. я тобі Я в кажу, це а не я тобі вірю. кажу. І чуєш, а що ти, я тобі там написала, що ти повинен розчитуватися, скільки ти получаєш грошей. Хай беруть за телефон і побігають так, як ти. Хай посчитають краще діди. Правильно каже Тетяна Васильівна. Ти подивися, много честі. Ще розчитуватися, які тебе доходи. А от ось Ну хай, а чого, написали. хай подивляться, щоб не Ні, розказували, ну не суки, ну там скільки і на чесно, ком ну я чесно. зарабатую. Ні, ну ти подивися. Хай свої ж китаю. Що блядь, за народу такий? Лежите там, точно казала Васильна, розчерятися і не знав, блядь, що писати. Надя, скільки весу у тебе? Чуєш, я стандартик, я ж не важуся. Я ото як зважила 108. Оце я тиждень пробула, я не важуся. Мене віса забрали, і я кажу, не віддавайте мені віса, бо в мене своїх нема. Кажу, не віддавайте, а 6 сентября я заберу. Через 2 неділі я зважуся. Я думаю, там буде менше 100. Та, Тому що я дуже, менше а 100. я тобі кажу, ну хай 100 буде, і це теж хорошо, за 2 неділі, мінус 8 кілограм. Там, да, я ж дуже, я навіть не доїдаю, тому що ти, мене хто не бачить, то взагалі шоки. Отак, як хто побачить, то давно мене не бачить. Надя, ти що? А як Живіт у шкура? А мене... шкура висить? Шкура, мене живіт осувається, понімаєш? Мене живіт отак осувається. Це Да. дуже заметно. Я навіть по одежі, я там поміряю ту одежу, що там курточка одна була така, вона так зараз вона на мене свободна. Ага. То взагалі, дуже, саме, то ти мені далі поможеш, я тобі до смерті буду довжна. А що Я ти з тобою на любий тітиш, на А любий що ти тітиш. хочеш, щоб шкуру забрали? Ну да. Ну, похудей сперва. Ну да, ну там надо. Ну, я помню, як у того Гарві сюди лежала, як він отож уже після операції, я йому сказала, як що кажу, можу то там мені трошки жиру брати? Він каже, ні. А потім він через 2 дні зайшов у палату і каже, а то ти знаєте, можемо поговорити, щоб убрати жир. Ну тільки вам треба хоча б, це мене тоді було 120. Він каже, вам треба хоча б на кілограм на 15 похудіти. Це тоді він мені казав. Мене було 120 тоді ж, як я на операцію йшла. Він каже, вам треба похудіти. Ну, не знаю. Ну, та, звісно, це не сейчас. Це хоча б зимою, може, ну, я не знаю, осінь, отак десь. Я Отак. понял. Ну, час трохи тяжко, та й все, ну, а що, ну, все одно, Самвел, я дуже довольна. Ти що? Я дуже Ну, довольна. я жарю, Я похудею учора сперва, мене... да. Що-що? Сперва надо окончательно похудеть, сколько надо, понимаешь, чтобы не так, что ты Конечно. похудела на 10 килограмм, тебе что-то вырезали, потом опять, что придется. Надо похудеть уже окончательно, продержаться в этом весе сколько-то, а потом делать операцию. Конечно, так, ну, так и надо, да, так и надо. Ну, все равно я уже сам, ну, я це я вже 15 кілограм кинула за 7 неділь, то це дуже хорошо. Дуже. Мене вчора взагалі розгрузочний день, одні яблука були. Да, ось перший раз за всі ці неділі мені вчора хотілося їсти. Ну я ні, нічого, тільки кефір пила і яблука їла, і все. Я додержуюся до капельки, я навіть не доїдаю. Я навіть, вона там пише, капуста тушена з м'ясом. Кажу, Аліна, можна без м'яса? Можна, це саму капусту. Хліба ж взагалі в мене нема. Хліба, та взагалі, ні крупні хліба, нічого цього в мене немає. Нічого. Ні сладкого, нічого. От щоб мене творог і сметаною, ну сказала, можна кухарик. Я наколотила кухарик.
А ты казала, что с едой не связано. Чего не стандарт? Оно не связано, но я не вижу Ну як не похоже, так. зв'язана, коли зв'язана? Ну там, да, Ну ти ж ну там, бачиш, да, ну як що сам. Ну бачиш, що зв'язана з їдою чи ні? я не можу понять, може, що ми сама А що щось ти не не так. можеш понять? А що ти не можеш понять? Ти бачила, як ти їла? І що ти їла? Ну я бистро їла. Та не бистро, Що? пірашки їла, жарене печене їла, сладке їла. М'ясо жарене, відбивні свої їла. Ну що я все время пирожки їла, Надя, та не все время. Сьогодні торт сладкий, завтра відбивні, потім херню якусь. М'ясо жарене, свої біточки, хірочки. Оце ж ти їла, розтрьопки хуйобки. Ну так, а що не так з їдою зв'язано? Та не може, а точно. Оце, якщо б ти сиділа, понимаєш, якщо б ти сиділа на дієті і ти не худала, то тоді був би вопрос. Да, это не с едой. А Може. если ты худаешь, так что? Ну чую, Сандалка, тут і гормони зв'язані. Я сьогодні гормони дуже Не приймала. знаю, що ти приймала, але якщо ти зараз на дієті і ти худієш, значить нажерла. Ну, може, і нажерла. Та не Чую, може, а Тетяна точно. Васильівна, так про мою требуху розказала всьому світові. А ти знаєш, скільки мені пишуть в Інстаграм, де вони мій телефон беруть? Надя, хочеться результат посмотреть. Хочеться посмотреть результат. Ще рано. Так, дивіться. Да, ще Я рано. дуже рада. Ще рано. Нічого. Я думаю, що буде все добре. Буде все хорошо. Ну і Сандалка, ти А. ж то, пожалуйста, не кричиш на мене, не кричи на серце. Повидло я закрила тобі на О, рогалині. ти хочеш, щоб Тобі я як зараз ти я був, да? тобі. Що? Ти хочеш, щоб я як ти був? Ні, ну, Нет. не треба, щоб ти був так. Ти ще Ну, хороший, то мені да хвате подобається. за жратву Ну, балакать. через то буде стовда там пески. Там повидло Ну, до це тільки землі. того, що да. До землі ж. І ото хай буде, хай встати. І помідори, я тобі сливки, я їх тобі задавно закрила. І чуєш, я якщо надумаю приїхати, коли я приїхав, я Тетяну Васильівну не буду. На ігріні он пожить. Та нічого, я буду на ігріні, не хочу я на А, що ігріні, я тобі? буду тому. Ти мамі скажи, або у вас, Тетяна Васильівна, або на ігріні. Вона сама. Нічого. Угадай, що вона відвіте. Ну, я знаю, що в нас піта. Ну, ти мені нічого не кажи. Ти їй нічого не кажи. Чуєш, а жінку там велика я закрила. Куди ось я дзвінку, що ти трахався з нею 4 часа. От я привезу тобі по баночці. Ось подивися. Одна така, знаєш, чуть-чуть чи згоркочку. Ой. Друга трохи темніша. Та я її на такої не закривала. А ось сніжа, яка в мене стоїть, я тобі сніжу, сніжу по баночці привезу. Сніжу. А ось ці салати, які я закрила. Якщо я тебе там приїду, як хочеш, а салати зробиш на відео. Там салати купа, їх в інтернеті немає. Накрутила мене, блядь, квартира Ну, заставлена попійся. замками. Попійся, Ти лапа. чуєш, що я кажу? Шо-шо? А ти де ще знаходишся? Там Марина, до Марини навстречу їду. Їду до Марини навстречу. Шо-шо? Та чо, дзвонила сьогодні, зустрічаємося, їду на машині. Та їду ж на машині, сьогодні побачимося з нею. Ну да. А ти оце не записуєш мій розговор? Нет. Я за рулем. Ну, жаки, а я тисну, сходи у туалет. Хорошо, да, ходи на лоток. Ну все, слава Богу. Слава Богу. Ну все, ладненько, давай, Танелка. Давай, Все, давай, давай. на, давай, держись Давай, там, давай. давай. Сразу настроение пропало. Зайчик, не попися, ты умничка, правильно все сделал. Все, зайчик, правильно сделал. О, молодец, попися, да. Все правильно сделал, мальчик. Все правильно, ты умный зайчик. Ну, ты ж лапонька. Мы это сейчас змыем и все, и ничего не будет. Молодец, мій зайчик, да, ти умний зайчик, ну, такий лапонька, ну. Це таке впечатлення, що всю життя жив у квартирці. Лапки мій.
Иди на мене. Иди на мене. Иди сюда. Залазь сюда. Сюда залазь. Давай сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Дики, тебе надо. Ой. Ой, поднимайся. Ой. Ну. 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 Такие же. Да. Лижешь мене, да. Лижешь. Благодаришь, зайчик. Да. Благодаришь. Ох, ты красивый, я зазело. Ты орк страшный. Орк такий страшний. Бачите, зубчик половину. Оцей сломаний. Бачите, от? От сломаний. От цей от нижній. От його половину нема. Це покажу вам якось. Оцього зуба, бачите, нижнього. І це він обломаний. От як, зараз. Стой. Бачите, оце сломаний. От його половина нема. А того одного взагалі нема. Нижнього. І кочевряжиця лежить таке красиве. І кочевряжиця з різними глазами. Красивий же. Красивий же собака. Красивий же собака, да? Тебе дієтолог хоче забрати Запорожжя, да? Це глаза різні. Ты мой красивый. Глаз, как янтарь. Да что ж ты меня вылизываешь, а? Ну, зайчик. Да. Ну. Такой глаз. Его нельзя спутать ни с кем, да? Нельзя ни с кем спутать такого ласкового. Нельзя. Нельзя. Мы сегодня с тобой должны еще в ветеринару попасть. Сегодня с Миколой Степановичем побачить. Да. Занимаемся сегодня. Я приду тебя покормлю, пойдем до ветеринара. Ты чтоб покакал за это время. Ты пописал, я поубирал. Ты мальчик умный. Ты мальчик умный. Да, он такой классный. Он такой классный. Михарюк хороший, да? Ну, не хороший, значит. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Ну, так и же классно. Зайчик. Да. Тебе, наверное, хозяюшка любила твоя. Она вмерла, да, зайчик? Ты остался никому не нужен, как обычно бывает. Ладно, я пойду в душ, а ты оставайся тут. Все, я пишу. Клещей повыбирали вчера, да? Повыбирали в тебе красивого. То Надя каже, що каже, буду тебе проситься, вона мені писала, щоб шкуру потім обрізати. Та ну і що, зробимо? Що, якщо чоловіку це буде жити зовсім по-другому? Чому ні? Що жалко. Заработаю контент, да? Там Ира с ума сходит, хочет забрать пусика. Ира? Да. Да что она сходит с ума? Еще что? Ну она говорит, дайте мне пусика. Он хай бере, Коля показывал, все пьет. Приют, правильно, в приют. Да. Ну а ты что решил с этим котиком? Ну не знаю, Ма, что делать. А той не хочет, пацан, да? Молодый у тебя выиграл 1000. Молодий хлопець, да? Що виграв? Він знайшов кота.
Чого? Ну, я розумію, ну да, попало йому так, да. Это, молодий хлопець, я бачила, худенький, молодий. Ну да. Ну, а каже, що вроді, я чула, що він вроді м'ясом кормить. А голодний був, отрипає, третю пачку. Мам, ну, звісно, він голодний. Він з утра його, мабуть, не кормив, тому голодний. Я ж рано приїхав. Ну, а не хотів узяти, да? Ну, ні, у нього свої коти. А то пацан його маленький? Да, да. Поняв. А то ще якийсь хлопець там був. Серйозно. Тож Юра був з Катєю, да? Зустрілися. А на заняття ходити тепер? Політрина тривога. Сьогодні, мам, зараз жду дзвонка, та буду йти. Сьогодні, так? Да? Так. Да. Правильно, бо вже ж тобі ж набагато взяв, треба займатися. Увага, ну, політрина тривога. Пройдіть найвище укриття. Ти набрав йому їди, дав, бо тоді може б вислав через Рене. Ти ж знаєш, як вони їдять, настільки та упаковка треба взяв би. Вже ли не візьмуть? Не, ну хотят люди брать, я думаю, кому и куда. Чтобы максимально коту было хорошо. Ну да. Отвезешь туда, да? Я брал. Не, туда не буду везти. Уже не будешь туда? Ну не хочу, а да, ж... туда. Не хочет, да? Я не хочу, кот не хочет. А ты не хочешь, а? А где ж ты его направишься? Ну? Мам, разберусь, он люди питают, я не знаю, куда лучше. А, ну поняла, є що спрашують, так? Да? Да. Звісно, тобі ще мог би в клініку повезти, подивитися, як він і хорошо йому ставить, щоб котик жив. Може стерилізувати треба, може ні, він би в хаті був. Та то ж не хочеться, розумієш, кот жив своєю життю. Ну так, да, да. Покупав ти його, так? Да? Я бачила. Да, да. Сидів. Тоді витер чистенький остався. Коло тебе всередині. А спав де він, синок? Внизу під лестницею спав, а утром прийшов. Начав руки лизати. До тебе, так? Да? Да. Ну вже знає, де туалет. Ходив, синок? Так, да, так, да, ходить. Молодець, молодець. Уже в квартиру його куди-то треба. Ну, таке впечатлення, що в квартирі жив. Сидить спокійний, не б'ється, не кричить, на вулицю не лізе. Апетит хороший. Да. Ласковий. Чого не взяти? Він дуже хороший, ласковий. Я бачу, треться коло тебе. Обійде круг оп'ять. Ну, Ніра каже, що пусіка давайте мені, а мамі його. Здравствуйте. От дає, хай вона його візьме. Свисни куме, ти дурніше, так? Да? А, ну в мене ж уже він теж прижився, а вірив жив той. Так. Да. От хай би Іра цього взяла. Ну я завжди кажу, хай вона його візьме. Чи він поганий кот? Його шерстя ж блистить, він поправився, так? Да? Так. Да. Поправився, хороший такий. Я вчора дивилася, мені так жалко його. Хай би Іра й взяла, у тебе домик є, тобі ж этот купив. Я должна кота любити, мені должен кот нравиться і все. Каже, я, ну, люблю, вона... я люблю пусіка. Каже, ну приїжджай, грайся, сиди возле нього, як сумасшедший, грайся. У мами. Мама тобі не віддасться. Вона каже, ти її настрапалиш, поэтому не віддасться. Вона мені хотіла його віддати. Та не бреше, я не казала, де я хотіла. Опять брехня. Брехня. Звісно. Я не казала ніколи, що її розбери. Ти що? Ніколи не казала. Та я кажу, вона привикла. Та вона віддасть, каже, тільки я скажу, що от віддавай кота. Якщо б вона знала, що їй взамін не привезуть сайгака, то вона б його віддала спокійно, пусіка. Ага. Щоб жити без кота. Да. Мені пусіка жалко. І твого жалко того. А що ж, я ж два не можу держати. Пусіка заїсть. І ти не зможеш його. Звісно, ні, ти що. Якщо б вони дружили, то... Куди прийшло? Хай би було, де один там і два. Так вони ж не будуть. Хай буде драться той Томас. Цей спокійний кіт мені. Так, то спокійний, а буде драться. Він, знаєш, який сильний. Це уличний, да, кот, да. Томас віддихає. Він молодий, так? Да? Я не знаю, мам. Не знаєш. А ти вже дзвонив своєму преподавателю? Вчора дзвонив, він сьогодні сам позвонив.
когда буду заезжать в Коломию. Его там кто-то привезет. Ясно, так это, ты не поедешь за ним, меньше. Не, кто-то привезет, я его не знаю. А, хай привозит. Я думала, ты поедешь поездом, сказал, дуже дорого бензин. Я поехал машиной, машиной лучше. Ну ты тоді забери от ті свої посудки, синок. Заберу, я подивлюсь, да. Да, да. І тебе дуже багато там по готині. Пересортируй, менше оставляй, а самі забери дома, пригодяться. Добре, да, мам, давай, ладно, я буду собираться. Ну, давай, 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 всього хорошого, хорошого дня. Давай, давай, пока, пока. Дзвони, дзвони. Алло? Да, мам, що, що ще? А що, Зіна й балакала, Зіна каже, ну, Іра ж не чужа, отдайте пусіка Зіні, а ми цього будемо лілієти. На нього, каже, видно, що він як квартирний. От представте, як Савалка поніс, каже, його в клініку, і він себе нормально вів. Може, він де жив? Та ні, мам, пусіка, а ти пусіка можеш віддати? Та жалко. Ну, так жалко, звісно, пусік до тебе привик. Звісно. Буде та сидіти там, каже, в реанімації. Ви ж, каже, свої, каже, Іра його любить. Не обідемо, він не такий, як Томас. Томас кругом лазив і до мойки, і кругом-кругом. А цей спокійніший, каже. Та ні, мам, я не знаю, це ужасно. Не знаю, мені це як предательство. Він же не розуміє, кот, він же не розуміє, що це родственники. Ну так. Да. Він же не пойме, що це родственники, що це ти його віддаєш, бо це родственники. Він подумає, що опять у нього другі хазяїва, опять чужі люди, розумієш? Ну що це таке? Ну так. Кот же не розуміє, що це твоя дочка, що... Ну так, жалко. Ну, він привик, він же теж живе существо, а не, ну, а не ігрушка. Ну, а вона вчепилася за його, та що нема котів. Хай бере оцього, хай не вимагає. Ну, чорного хай візьме, скажи їй. Ну, так і скажи їй, позвони. Ну, я не знаю, як до неї, в мене чи буде вайбер оп'ять робити чи ні. А на поху, що на простому її немає. Чорт з ним, що дорого, я б призвонила. Хороший жакіт, спокійний. На вулицю не... На лоток ходе, на лоток ходе. Благодарний да, такий. Да. Кожи той ще не так шерсть летить, ні? Шерсть вообще практически нема. Нема. Не лізе шерсть. Хай би взяла, непоганий кіт. І він не старий. Він не старий, Самвелка. От той мужик не каже, що там жив. Нічого не каже. Та то і непонятно, що казав 12 год, в ветеринарі кажуть 5 лет, не пойми що. Ой, 12, ніфіга собі. Та ні, на 12 він не похожий. Ну, добре, мам, давай, бо нема куди мені це розсуждати. Давай, зайчик, давай. Коротше, може когось сам пристроїш. Добре, давай. Давай. Мама пережила. Мурмяу. Ой, Зоя, ти мене ждеш вдома? Да, ждеш, бо я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш кушати. Тобі був на завтрак оптимель, тепер тобі на завтрак буде Фелікс. Багато не треба їсти, не розжирайся. Завтра хазяйка приїде. Вона по ділам приїжджає. Ой, це я так, знаєте, я так це переживаю. Боже, тут паутина, гляньте, я сюди не виходжу, він паутина аж. Вон. Юб твою мать. Ой, як я не люблю убирати, ребята, це не моє, це не можу. Фу. Це коли як був би, він поубирав би. Я не можу, не хочу, це для мене убійство. Давай, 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 зараз будемо кушати, зараз, зараз. Да, да. Ну стой, зайчик, ну стой. Ну так, ні, так не піде, діло. Так не піде. А отак піде. Держи. Кушай. Бачите, в мене чистота, тільки що це, як сказати. Ось, допустим, якісь волоси садяться. Если, наверное, пусика. Я печку даже еще не открывал, вот приехал. Это Томаса штучка. Мы ее подстелим. Давай, зайчик, стой. Ой, бляха-муха. Стой, подожди. Подожди. Подожди, стой. Ой, да стой. Уже примаханный. Вот так. И вот так. Ну, це прийде хазяйка, подивіться, як ми живемо на свині. Ой, це не люблю.
Це ужасно. Не люблю прибирати. Ось цей ковер перенесу, попросила хазяйка наверх. Перенести. Це паутина. Фу, блядь, прош. Да. На проході. Це від вентилятора коробка. Запущу, ребята, стиралки. Купил вот такой порошок Persil. Это универсальный для белого и для этого. Я купил Доместос вот такой. Вот, сейчас поставил себе, варю две грудки филе, помыл подоконники вот здесь. Вот, ну этот вот не отмывается, это что-то старое. Вот, помыл подоконники, сейчас вынес ковер уже. Вот, вот тут помыл подоконники, тоже грязные были. Но пыль садится с улицы. Вот. Хозяйка приедет завтра. Ой, я так не люблю убирать. Для меня это мучение. Не знаю. У меня и так вроде как. По мне оно чисто. Ну, сейчас еще помою эти унитазы. Раковину, ванну подраю. Ну, знаете, чтобы человек пришел, чтобы не было грязно. Не хочу быть, знаете, выглядеть свиньей. Так, зайчик, сидите. Пошли, будешь помогать. Пошли, будешь помогать, зайчик. Сейчас две стиралки прогоню. Отложил уже цветное. Белое засунул. Сейчас до белого добавлю оце. Налью Доместоса. Я буду туда прям лить в середину. Сейчас унитаз вымою, раковину вымою и ванну вымою. Сейчас я быстро чистить. Вымою унитазы, ребята. Все, блестить. Полы. Все вот это помыл. Я говорю, надо, хозяйки говорит, что она почаще приезжает. Так, это мусор на выброс, подоконники вымыты. В своей спальне наверху с балкона убрал цветы. Что еще Таня Талин присылала букет, засох гербарий получился. Тут повытирал все, в общем, посудомойку. Все поубирал, ребята. Я говорю, надо чаще говорить, что приезжает, что она приезжает. Тогда будет чисто. Холодильник, все, вот это все, все помыл, поскладывал. Вот эти полочки попротирал все, дети. Вот освежитель купил. В общем, все потихонечку делаю. Вещи снесу все вниз, чтобы у меня тут вещи все были. Вот. А этот себе облюбовал место и никуда. Да, зайчик? Ну, я буду кушать сейчас. Ты со мной идешь? Да? Ну. Ай, красивый. Ну.